Доброго дня, Україно! Сьогодні буде шок-контент. Пшениця, яка показала себе з найкращої сторони. І стратегія, не стратегія, так вийшло в людей. Посіяв, зібрав і ще раз зібрав. Друзі, падала лишня пшениця після комбайна. Сроки посіву. Це взагалі, це шок, друзі. Зараз все покажу. Так, друзі. Пшениця. Падала лишня. Посіяли люди пшеницю. Побризкали. Там все зробили як треба, визвали комбайн, комбайн зібрав, комбайн роторний, немало важливо, те, що я і казав, як... ну це, опять же, моя думка, роторні убирають з більшими потерями, ніж барабанні, зернові. Зернові, соняшник, роторний це напряму кукурудзяний і бобовий він збирає гарно. Зібрали люди. Каже, приїхав дискувати, як глянув, каже, така пшениця гарна. Не піднялась рука. І залишив у зиму. Да, нічого тут, фантастики нема ніякої. Ну не бризкалося ні від бур'яну, ну це була, звісно, помилка. Надо було бризнути, якби бризнули тут взагалі, я б не представляю, що було б. Колосок такий ладоня, де не ладоня, де навіть більше. Кущення я знаходив, що більше 20 рослин з однієї зернини. І це я стою на тому участку, і там, де, в принципі, вона найгірша, це горб. Якщо подивитись отуди, там вузенька полосочка вниз, там вона взагалі фантастична. Ну тут непонятно. Ну це не одна не одна зернина, а більшість всього ще три, а може й одна. Ну блін, друзі, колоски, неймовірні, зерно таке крупне. Дивіться, який. Прямо клас, прямо супер клас, супер-пупер. Ну це ж більшість всього, що одно. Одна більшість всього, що зернинка, ну стверджувати не буду. Не знаю. На вигляд 30 должна дати. За счет того, що іменно крупне таке насіння. На вигляд. А там хто знає? Нуль затрат. Пшениця по пшениці, пшениця падалішня. Не знаю, немає слів. Красота. Так, пшеничка в іншому місці. Ну така, не густа, щоб прямо страшне. І космоса тут немає, але все ж таки, взагалі без затрат, просто падалиця. Гризе Джонік.
що видавлює юшку із зелені і додає вологу. Зелень нікуди не дівається, додає вологу. Ну, а що ж ти зробиш? Ну, врожай суперовий. Просто суперовий. Ну і що, по як тобі пшениця? Це взагалі, це шок якийсь. Та десь більше бур'яну, десь менше. Ну ось аж трохи положило. Дика маса, це капець. Ні гербіциди, нічого. Ну так. І нічого така, да? Камери. Вітер, барабан. Жнивуєм. Для подалиці це взагалі якась фантастика. Не переросло, да? Дуже обично переросло, жовта така, негодяща. Ну, друзі, є такий самий найкращий участок. Якби була вся така, то, мабуть, по 50 би сипала. Просто капітально. Просто супер. Так що так. Всім пока. Найлучша технологія ось. Зібрав і опять зібрав. Краще, ніж новий тіл.